Привіт, дорогі друзі, мінасама конічева, hello dear friends. For English, please click the button on the right side. Нігонго no цеяко no тамені, мігі новені батан оште кудасай. Отже, я продовжу другу частину свого влогу про подорож літаками. В першій частині влогу ми подорожували по Азії, деякі фрагменти я вам показав. Можете ось тут посилання переглянути собі. Без коментарів, без влогу, просто щоб розслабитись гарною джазовою музикою. В цьому влозі дещо особисте і цікаве, і, можливо, хтось, хто зараз мене дивиться, може собі щось пригадає, або собі в чомусь настановиться, або може комусь я поможу з тим блогом. Підписуйтесь, ставте лайки, поїхали. Зараз ми знаходимося в центрі Брюсселю, столиця Євросоюзу. Але в цьому блозі я розповім вам не тільки про подорож, а, власне, моє особисте, про що я дуже довго не міг писати, бо це треба було пережити. На це потрібно було 2 роки. Що саме пізніше вам буде зрозуміло. Отже, це початок 2019 року, 18 січня, Брюссель. Як я там опинився, що я там робив, зараз я вам все розкажу. Як ви знаєте, я працював 12 років в професійному оркестрі Kyushu Symphony Orchestra. Я там грав перший кларнет, концертмейстер кларнетової групи. Дуже був зайнятий, виступав з багатьма диригентами, багато різних програм, відомими солістами. Знаю дуже багато відомих музикантів із Берлінської філармонії, з інших оркестрів. Поміж оркестру я концертував як соліст і камерний музикант з різними ансамблями і в Токіо, і в інших містах Японії. Був дуже зайнятий і, звичайно, почав свою диригентську кар'єру. З 2010 року створив свій професійний оркестр Бетховен Сімфонієта. І був поглинутий повністю в роботу, в музику. І, на жаль, я не мав змоги їздити в Європу, подорожувати Європою, відвідувати своїх близьких. Це дуже важливо. Часом я приїжджав, так як 2010 рік, 2009 рік, 2012 я був в Мюнхені на конкурсі, в Іспанії виступав, в Україну так і не заїхав. Потім батьки мої приїжджали до мене 2 рази в Японію. Але все ж таки час ішов і батьки ставали старішими. Кілька слів про Брюссель. Мені дуже сподобалось місто і країна, люди, їжа. Мова фламандська, німецька, французька. Дуже гарні враження залишились після Брюсселю. І ось початок 2019 року я вже пішов з оркестру, вирішив зайнятися сольною кар'єрою і диригент, звичайно. Я приїхав на 1 концерт в Європу, тут я в Брюсселі. Потім я заїхав до своєї знайомої в Амстердам. Вона є флейтистка з Концертgebouw Амстердам, бо там близько Брюссель і Амстердам. Ось це Шіполь, аеропорт. І пізніше я обов'язково вирішив відвідати своїх батьків, тому що це для мене святе було. Якщо я в Європі, я мушу заїхати до своїх батьків. Показую, як я їду з аеропорту. Я летів через Амстердам в Варшаву. Літачок він запізнився, але мені поляки видали новий квиток. Тобто пересадка була в Польщі. Амстердам, Варшава, Львів. Бо на той час востаннє я бачився зі своїми батьками в кінці жовтня 2018 року, а ще перед тим, в січні 2018 року, мої батьки були в Японії. Перебуваючи в Україні з серпня 2018 по кінець жовтня 2018, аж 2 місяці, це був найдовший термін мого перебування в Україні взагалі за ці 15 років. Це був чудовий період в моєму житті. Мої батьки були в Японії, ми подорожували, ми разом стояли на одній сцені, я диригував, моя мама співала. 9-ту симфонію Бетховена, реквієм Моцарта. Мої батьки виступали разом в Японії, вони грали джазову, класичну музику. Це були дуже приємні спогади. Це був січень 18-го року, а влітку 18-го року я приїхав знову до Львова, бо відчув, що так треба. А це вже моя 3-я зустріч за цей рік з моїми батьками, бо це був мій шанс. Чому я кажу саме шанс? Пізніше ви дізнаєтесь. Я у Львові. Для мене це була велика радість. Після тривалої паузи з моїми батьками. Нарешті я зможу їх побачити. Львів, аеропорт імені короля Данила Галицького. Може хтось подумає, Львів, і що тут такого подумаєш? А для людини, яка живе в Азії понад 12 років, далеко за 10 тисяч кілометрів від рідної домівки, від рідних батьків, приїхати додому – дуже велика радість, це велике щастя. Як я вже казав, на той час
Це початок 2019 року, січень. А 5 місяців перед цим я звільнився з свого оркестру, де пропрацював 11 років в Японії. На той час моя інтуїція мені сказала: Тарас, їдь до Львова, побудь з батьками. Я з ним добре. Я його навіть на руки беру. Я гуляла. Зараз, оглядаючись назад, я ні краплі не жалкую про це. А це січень 19-го року. Мій батько пише музику, в мене ностальгія. Я дуже щасливий бути разом зі своїми батьками в себе вдома. Це вже моя третя зустріч з ними за цей рік. Не заявляла в школі, запевняючи, це було. Але вже така вставалася нешкідлива витівка може бути розцінена як. Як ви знаєте, мій батько композитор, а мама співачка, заслужена артистка України Леся Боровець. А батько заслужений діяч мистецтв України, композитор. Він любить писати музику при телевізорі. Він так може добре концентруватися, його це заспокоює. Жінка написала заяву в поліцію. Ось тут я залишив посилання на музику мого батька, якщо хтось не знає. Ось тут посилання на спів моєї мами, якщо хтось не знає. Ще й досі з'ясовують обставини інциденту. Пізніше підлітків, які побили чоловіка, вдалося розшукати завдяки соціальній мережі Instagram. Вже наступного Знаходжусь в центрі Львова. Дуже холодно, але дуже гарно. Всім вітання. Так, це Львів, і я тоді ще не був блогером. І це є 23 січня 2019 року. Було дуже холодно, сильний сніг. Я приїхав буквально на кілька днів додому, але я був дуже щасливий. Взагалі на той час я приїхав відвідати своїх батьків, і я практично постійно був вдома. Це єдиний раз, коли я вийшов в місто, бо Львів чудове, гарне місто, просто шкода не вийти. Взагалі це був день перед моїм відльотом назад до Японії. А летів я знов зі Львова в Варшаву, з Варшави в Амстердам. Там я залишив свої речі, навіть свій кларнет знайомої флейтистки з концерт-гібов Амстердам. В неї чоловік німець, вона має гарних дітей, він грає на органі, вона флейтистка. Марічка Симотюк, дуже відома львівська флейтистка, яка має місце другої флейти в Амстердам концерт-гібов. Це один з найкращих оркестрів Європи. І звідти я вже знову в Брюссель, а з Брюсселю через Гонконг до Фукуоки. Пам'ятаю, я проводив вечори зі своєю мамою дорогою. Ми дивилися разом телевізор, розмовляли, спілкувалися. Єдине, що мене дуже хвилювало, що їй дуже боліли руки. Вона мусила приймати якісь лікарства, чи знеболюючі, чи якісь уколи. У мене було якесь негарне перечуття. Але я мусив повертатися в Японію, бо там мої концерти були, заробіток. Це остання фотографія з моєю мамою. І це дуже боляче. Навіть коли це згадуєш. І пройшло вже майже 2 роки з того часу. Це було 24 січня 2019 року. 29 січня її не стало. Коли я повернувся в Японію, я їй зателефонував і сказав, що все нормально, я доїхав, щасливо, я тебе люблю. Все було в порядку, але в неї був сумний голос. І щось було не то. І 29 січня, коли я повертався з репетиції, я диригував там якийсь твір, Сен-Санса, здається, органну симфонію. Прийшов смс від мого батька. 2 слова. Мама померла. Пам'ятаю той мороз, той сніг, дуже така погода холодна, така неприємна. Можливо, це також вплинуло на її здоров'я, оскільки в неї був штучний клапан. 25 років тому її зробили операцію, потім треба було ще раз таку саму операцію робити. Відомий актор Арнольд Шварценеггер, він також має таку проблему, але він постійно регулярно цю операцію робить. Мама збиралась робити цю операцію на своє 70-річчя 30 березня 2019 року. На жаль, не встигла. Причина смерті була тромб, як сказали лікарі. Це було дуже холодно, був сніг, там біля нас ремонтували дороги.
Скора поміч не могла приїхати вчасно, десь їхали біля 40 хвилин. Коли вони приїхали, зафіксували смерть, що відбулось 20 хвилин тому. Перед смертю мама, як я казав, в неї були руки, прийняла якийсь укол. Їй зробила медсестра укол від знеболювання. Точна причина невідома смерті, але це був тромб. Пам'ятаю, в мене було якесь перечуття. І якось неприємно було на серці покидати Львів. Але я змушений був повертатися в Японію. Після того, як я довідався про смерть мами, в мене був, звичайно, страшний шок. Повністю затерпли ноги від шоку, і я мотався по тому Кумамото, це я був в Кумамото тоді. І ми з братом зідзвонювалися цілу ніч. І наступного ранку, звичайно, я знову відправився назад до Львова. Мій брат, котрий скрипаль, він живе в Іспанії, працює в Іспанському королівському оркестрі Севілія. Йому було простіше добратися до Львова, ніж мені. Я шукав найдешевший, найшвидший літак, щоб встигнути на похорони. І я летів через Дога до Києва. Пам'ятаю, як мене з Київського аеропорту до вокзалу віз таксист, дуже такий добрий чоловік. Я йому пояснив ситуацію, і він дуже швидко їхав, щоб я чим швидше добрався до вокзалу, щоб я встиг на поїзд, щоб встигнути на панахиду. На панахиду я не встиг, але, звичайно, встиг на похорони і, звичайно, встиг попрощатися з рідною мамою, зустрітися з родиною, все як має бути по українських традиціях і пом'янути її. Це дуже важливо. Добре, що я встиг на похорон, адже ж я недавно тільки повернувся з України в Японію. І знову треба було їхати, але вже на похорон. І, звичайно, весь сум, жаль, переживання, це все було попереду. І це тривало більше як 1,5 року. І я навіть не міг слухати її пісень, не міг про то згадувати. І, відповідно, я не міг розповісти про це в такому блозі. Зараз трошки відпустило, і це вже в пам'яті, це вже в серці, це дуже шанується. І дуже постраждав мій батько, звичайно, і тому я приїхав його підтримати. Вже з липня я тут перебуваю. Я собі згадую, навіть коли я був на конкурсі в Казахстані 2019 року, в вересні, я також постійно молився до неї, спілкувався. Вона мені постійно снилась. Вона є, і вона бачить це, я в це вірю. Бог є, і Він дійсно так зробив, таку випадковість, що якраз перед її смертю я зміг з нею зустрітися, прилетіти через 12 тисяч кілометрів з далекої Японії, якраз в той момент, коли треба було. І я вдячний Богу за це. Моя мама Леся Боровець була прекрасною людиною. Вона виховувала мене і мого брата в найкращих традиціях культури і завжди допомагала, щось підказувала, радила. Можна сказати, вона була перфект. І вона оберігала, вона була нашим оберігом мого і мого батька, і мого брата. Крім того, вона була ще й піаністкою, і вона нам навіть акомпонувала. Її знали, любили і поважали відомі композитори, такі як Кос Анатольський, Івасюк, Білозір. Вона була класичною співачкою, але також була і естрадною, і оперною, і джазовою, тобто в різних жанрах. Вона цікавилась всім, навіть поезією. Це дуже цікава особистість. Я залишу лінк ось тут. Можете підписатись на її канал, там її творчість, пісні. А також я залишу лінк під тим відео, якщо ви хочете, якщо вам цікава її творчість, її спів, її голос. Слухайте на здоров'я, я думаю, їй би було приємно. Дякую. Це така сумна історія, але вона є дуже важливою в моєму житті. І я би порадив всім своїм друзям частіше спілкуватися зі своїми батьками, підтримувати з ними контакт навіть по скайпу. Це дуже важливо. Це дає нам теплоту, це дає нам енергію. І це дає любов взаємну між нами і батьками. Є таке слово інтуїція, і вона в мене дуже розвинута. Не знаю, чи це через те, що я музикант, диригент, чи ще щось. У 2018 році в мене був дуже успішний рік. Я виграв конкурс у Відні по диригуванню, зустрівся зі своїми батьками в Японії. Це були прекрасні моменти. Виконав
прекрасні концерти, я диригував, мама співала, як я вже казав. Але з другого боку я відчув якусь дуже сильну втому і рутину в тому оркестрі, де я працював, хоч мені там подобалось працювати як кларнетист. Мені потрібно було більше часу, оскільки ти дуже зайнятий на роботі, а робота в оркестрі – це дуже важка справа. Тобто ти граєш з програми на програму, ти фактично тільки живеш тим. І так хоп, і пройшло 10 років, розумієте? На протязі тижня ти маєш кілька програм, а в Японії оркестри дуже зайняті. І це прекрасно. Японці також кажуть «ізугаші кото і кото». Тобто, якщо ти зайнятий, це добре. Це дуже цікаві кадри з Варшавського аеропорту імені Шопена, як поляки чистять літак перед взльотом в такі складні погодні умови. Коли я був у Львові, я в нас таких апаратури такої не бачив, але в поляків я побачив. Отже, повернімося до того, що я розповідав про інтуїцію. Ще є такі речі, які важко так пояснити, і чому я так зробив, чому я так вчинив, чому я пішов по цій дорозі. Звичайно, що рано чи пізно я збирався піти з оркестру, хоч публіка мене дуже шанувала, любила, оркестранти, музиканти, диригенти також. Я міг там залишитися вже до пенсії, ні про що не хвилюватися і там працювати. Але є ще такі речі, як свобода і робити, власне, те, що ти хочеш. Я вирішив стати професійним диригентом. Для цього треба було рано чи пізно піти з оркестру. Але найважливіше, чому я пішов з оркестру в 2018 році, за півроку до смерті моєї мами, бо я щось відчув. На той момент я відчував, що батьки старші стали, і треба приділити їм уваги більше. Звичайно, крім того, я хотів більше подорожувати по Європі, їздити на якісь майстер-класи, конкурси. І на це все потрібен час. В оркестрі, коли я працював, я не мав на це часу зовсім. Ти можеш взяти вихідний максимум на 10 днів. Тобто ти маєш 20 офіційних вихідних в рік, і все. З них ти можеш вибрати собі кілька днів. І то, коли ти береш вихідний, ти переважно береш його для ще якогось концерту, в якомусь іншому ансамблі. Тобто це постійна робота, і це добре з одного боку, а з другого боку ти обмежений. Тобто ти не можеш робити те, що ти дійсно хочеш. І мене запитували, чому ви пішли з оркестру? Вас так всі любили, поважали, у вас була стабільна зарплата. А я кажу, от мені дуже важко це пояснити коротко. Тобто це була якась інтуїція, що за півроку до такої трагедії, яка сталася в моєму житті з мамою, я відчув, що зараз у той момент, коли я мушу звільнитися з оркестру, для того, щоб приділити більше уваги своїм батькам з одного боку, і з другого боку приділити увагу своїй кар'єрі як диригенту. Зараз, будучи у Львові, я познайомився з дуже відомим диригентом українського походження, він сам американець, і він розмовляє і англійською, і українською, Теодором Кухаром. Він працював з Київським національним оркестром, записав з ним понад 100 дисків фірмою Naxos. Так от він мені таку цікаву річ сказав. Він працював також раніше альтистом в дуже серйозному американському оркестрі. Чи це Клівленд, чи це Бостон. Він грав з дуже відомими диригентами світу. Так от він мені таке сказав, що колись, коли американський диригент брав собі асистента, він дивився в його біографію, щоб той диригент мав обов'язково досвід гри в професійному оркестрі не менше, ніж 10 років. І тут мої думки і думки маестро Кухара сходились. Тобто він був правий. Для того, щоб стати справжнім диригентом, потрібно пройти всю цю кухню зсередини. І я також так вважаю. Тобто ти повинен володіти віртуозно, бодай якимось одним інструментом. Це дуже важлива річ. Я можу порівняти цю всю історію мою про мою оркестрову кар'єру, потім як кар'єру диригента, з людьми, які працюють на фірмі, яку ненавидять, але заради грошей працюють, але мріють відкрити свій власний бізнес.
Це не є дуже вдале порівняння, але я просто хочу сказати, що в мене є дуже тверде переконання в тому, що людина повинна займатися тим, до чого вона покликана, і тим, чим вона дійсно хоче займатися. В цьому є, звичайно, свій ризик, але це краще, ніж просто мріяти про це, я вважаю. Отож, робіть те, до чого ви покликані, чим ви хочете дійсно займатися. І слухайте свою інтуїцію, вона дуже допомагає. Шануйте батьків. Я бажаю всім здоров'я і дякую за перегляд. На кінець цього влогу я поставлю один з концертів моєї мами, а також я залишу ще раз лінк під цим відео. Можете підписатись на її канал, можете слухати, якщо вам цікаво. А також коротесенько відео перебування моїх батьків в Японії 2 роки тому. Отож, всім всього найкращого. Па-па.
Ave Maria.